Підтвердження участі у ралі Монте-Карло від королівського клубу «Монако». Кілька місяців підготовка екіпажів та ретроавтомобілів до змагань. Тест-драйви попри негоду та лютий мороз. Українська команда вже готова була б вирушити до Франції на ось таких зазиках, але ралі-організатори скасували. Было принято решение правительством Франции о том, чтобы это ралли перенести на 2022 год. З одного боку, можливо, це і на краще, адже тепер українська команда має ще один рік. За цей час автомобілі ще раз ретельно підготують до змагань. Бо з одного боку, на них чекатиме довгий вояж і бездоріжжя ралі, а з іншого – серйозні суперники. В зависимості від року випуску ми будемо, значить, соревнуватися там з тими ж самими Porsche, там Renault, Citroën, Jaguar, які були випущені в період з 61 по 70 рік. Вот в этой категории. Ну, безусловно, запорожец, имеющий объем там до 1 литра, он попадает в эту маленькую нишу в категории, где там едет такие машины, как мини, ну, например, и это очень серьезный конкурент в ралли Монте-Карло, он постоянно в претендентах на победу. Автомобілі мають відповідати певним критеріям, адже стилістика ралі ретро і серйозне осучаснення та модернізація автівок неприпустимі. Допускається втручання в тормозну систему з точки зрення усовершенствування і, як це скажемо, обеспечення безпечності. Допускається змінення конструкції сидінь і обов'язково змінення конструкції ремней безпечності. В запорожцях вони взагалі не предусмотрені. Двигатель должен бути завода-изготовителя, тобто його можна тюнінгувати. Можно изменять конструкцию системы зажигания, можно увеличивать степень сжатия, но картер или, там, скажем, головки цилиндров должны быть такие, как они были на заводе-изготовителе. Возможно, можно поставить от более мощный двигатель, но этого же завода, но не факт, что тогда допустят на соревнования. Зараз в українській команді два екіпажі, але їх може бути більше. І доповнити вітчизняну команду можуть не лише чоловіки. То мы решили не просто подготовиться, ну не просто продлить этот проект и готовить дальше два автомобиля, а все-таки сделать такой неординарный ход и пригласить в нашу команду женский экипаж. До учасниць особливих вимог немає, хіба що наявність ретроавтомобіля марки ЗАЗ. Девушек достаточно много, очень активных у нас в стране. А учитывая то, что это соревнование на ретро-автомобилях, то я думаю, что это будет женский экипаж именно на горбатом Запорожце. Мы, естественно, подключимся к подготовке, то есть наши специалисты клуба. А машина должна быть либо лично этой девушки, либо же парень должен ее, значит, купить. Як мінімум. До початку ралі Монте-Карло 2022 в охочих приєднатись буде змога випробувати свої навички на вітчизняних ралі. Якщо ж хтось із жінок має бажання взяти участь у перегонах, але відсутні навички керування, нема біди. За, ну, як мінімум півгода можна навчити отлично водити автомобіль чоловіка, даже який взагалі не мав ніякого опиту до цього. Головне бажання, огромне бажання, можливості на самом деле должны быть у человека, потому что 6 соревнований, которые мы запланировали в программе подготовки команды, это нужно их проехать. Нужно на это уделить время. Нужно быть физически, как бы, понятно, активным и, помимо всего прочего, еще и любить автомобиль. Восени організатори ралі Монте-Карло починають реєстрацію учасників. Власне, до цього часу українська оновлена команда вже має визначитись із своїм складом. До речі, охочих спробувати себе та свої авто та приєднатись чимало. Клубов очень много и в Польше, и в Германии, и в Англии даже есть владельцы запорожцев. И все они живо интересовались нашим проектом. После того, как мы начали активно рассказывать о том, как мы готовимся, или о том, как мы планируем принимать участие в этом знаковым для всех автомобилистов событий, активность в среде ретро-движения и вообще автомобильного спорта существенно увеличилась вокруг этой темы. И я знаю, что уже несколько ребят, которые имеют горбатые запорожцы, тоже изъявили желание поучаствовать в нашем проекте. Якщо у вас є запорожець і ви впевнені у його та у своїх силах, можливо, поповнити українську команду зможете саме ви.
Пользуясь случаем, хочу пригласить всех, кому не безразлична история автомобилестроения Украины, кому не безразлично участие в таких проектах, как ралли Монте-Карло, в том числе обращаюсь к девушкам, у которых есть свои собственные запорожцы. Желательно, чтобы это был ЗАЗ-965. Запрошиваем в нашу команду. Мы сделаем все, чтобы вы смогли принять участие в ралли Монте-Карло в 2022 году. Любой житель страны, любого города, любого села, поселка, пожалуйста, welcome. Валерій Калетан, Олександр Гоц, ТВ5.